Дорогі друзі, дорогі живі футбольні ікони, я сьогодні не в класі, так? Ви можете сидіти блоків, стоять до лав. Коли я вчився в інтернаті на Одещині, мій друг запросив мене на футбол. Перший раз мій, мабуть, збірна Радянського Союзу приїжджала на Олімпійський, на Африканський стадіон, грала тоді збірна СССР і Австрія. Остан Ковіч, пам'ятаєте? Остан Ковіч, пам'ятаєте цю ігру? Тоді я перший раз попав у Київ, перший раз попав на Африканський стадіон, і збірна СССР виграла 2-0, забив гол. Заварно і Міхрощенка. А сьогодні він, я хотів його до того додумитися, біля мене поруч. Я маю честь скорокуватися. Знаєте, я хочу вам всім побажати, ми вся футбольна родина, у нас команди, Одеська одна команда. Ми всі одна команда, вся футбольна єдина команда, тисяча команда. І дякую вам всім, дорогі наші гості, дорогі наші футболісти, ветерани, що ви прийшли на це свято, на наше свято, привітати. І дай Боже нам